У Запоріжжі водій вантажного мікроавтобуса влетів у легковик. Одного з водіїв заблокувало у понівечному авто. Про це повідомляють в обласних управліннях ДСНС та Національної поліції. Аварія сталася у вівторок вранці, 9 листопада, у Шевченківському районі міста. На вулиці Солідарності водій вантажного автобуса «Мерседес Спринтер» врізався у БМВ, за кермом якого був 46-річний водій. Після зіткнення легковик влетів у бетонну горожу будинку. Внаслідок ДТП обидва водії отримали травми. Щоб дістати чоловіка з понівечного БМВ, знадобилася допомога рятувальників. Відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. На Київщині легковик влетів у вантажівку. Загинув водій. Про це повідомляють в обласному управлінні Національної поліції. ДТП сталося у понеділок, 8 листопада, близько 19-ї години на автодорозі Київ-Овруч між селами Демидів та Димер. На мосту річки Кіска відбулося зіткнення легковика з вантажним автомобілем. 26-річний водій автомобіля «Шкода Фабія» рухався у напрямку міста Києва. Він виїхав на зустрічну смугу, де врізався у вантажний автомобіль «ДАФ». У результаті аварії водій авто загинув на місці події до приїзду швидкої медичної допомоги. 45-річний водій вантажівки не постраждав. На місці події працювали співробітники поліції та медики. Відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. У Тернопільській області у ДТП загинули чоловік та дружина. Їхня дитина у важкому стані у реанімації. Про це повідомляють в обласному управлінні Національної поліції. ДТП сталося 8 листопада близько 19 години в селі Шибалин. За попередню інформацію, 43-річний водій у стані алкогольного сп'яніння за кермом автомобіля «Шкода» виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у «Део Ланос». У цей момент у салоні «Део» перебувала родина. У результаті удару чоловік та дружина загинули на місці. 5-річного хлопчика у важкому стані екіпаж поліції «Бережан», який першим прибув на місце аварії, службовим авто одразу повіз до медичного закладу. Дитина, яка вочевидь їхала без автокрісла, від удару опинилася на панелі біля лобового скла. Зараз хлопчик у реанімації. Порушника затримали. Алкотестер показав, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Винуватцю ДТП загрожує від 7 до 12 років тюрми. Триває слідство. У Польщі українці потрапили у ДТП. Загинули двоє людей. Про це повідомляє місцеве видання. Аварія сталася вранці у вівторок, 9 листопада, у селі Ханча Свінтокшинського воєводства. Водій мікроавтобуса «Мерседес» з українськими номерами не впорався з керуванням, злетів з дороги і врізався у дерево. Пасажирів заблокувало в салоні транспортного засобу. Людей з допомогою гідравлічних інструментів звільняли рятувальники. Двоє пасажирів мікроавтобусу загинули. Лікарі швидкою констатували смерть громадян України, 25-річної дівчини та 24-річного молодика. Водія та ще одного пасажира у важкому стані госпіталізували. У МЗС України підтвердили інформацію про загибель у ДТП двох наших співвітчизників. Українські консули взаємодіють з польською поліцією для з'ясування обставин аварії. Також дипломати підтримують зв'язок з родичами потерпілих і готують репатріацію тіл загиблих. Правоохоронці з'ясовують обставини цієї ДТП. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Туристичне агентство у Бердянську виробляло фальшиві ковід-сертифікати по 700 гривень, повідомляють на сайті Нацполіції. Слідчі провели санкціонований обшук у приміщенні офісу одного з туристичних агентств на території міста Бердянськ. Під час обшуку виявлено та вилучено 5 підроблених сертифікатів, у яких дата їхньої дії не відповідала дню виготовлення. Вартість однієї такої довідки складала 700 гривень. За яких обставин правоохоронцям вдалося викрити виробників фальшивок, обговорюють
обговорювали в мережі. Частина людей переконана, зловмисників виявили, бо ті не взяли поліцію в долю, вважають дописувачі. Не поділилися лаве. Точно-точно, гроші не відстегнули, ось і отримайте по заслугах, іронізують люди. Решту вразила ціна за підробку. Навіщо купувати фальшивий ковід-сертифікат, якщо за ці ж гроші можна зробити справжній тест? Запитували люди в мережі. Поясніть, навіщо купувати липову довідку про негативний ПЛР за ту саму ціну, що й зробити сам ПЛР? Крім виробників підробок, поліція шукає і осіб, які встигли скористатися фальшивкою. Адже за такі дії також передбачена кримінальна відповідальність – позбавлення волі до 5 років, зазначають правоохоронці. Майже 600 вчителів Запорізької області відсторонили від роботи через відмову вакцинуватись проти коронавірусу. Про це повідомляють на сайті Запорізької обласної державної адміністрації, посилаючись на слова очільника області Олександра Старуха. Згідно з постановою Кабінету міністрів, працівники освітньої галузі потрапляють до переліку професій, які обов'язково мають пройти вакцинацію. Тих, хто не зробив цього, з 8 листопада було відсторонено від роботи без збереження заробітної плати. Таких освітян в області виявилося 584 особи. Іншим способом здоров'я дітей не зберегти, підтримує рішення влади частина людей в мережі. Вважаю, у влади немає іншого виходу. Тільки так ми можемо зберегти життя та здоров'я нашої малечі. Ну а що робити? Або йдіть вакцинуйтесь, або вдома сидіть. Таке життя. Решту цікавило лише одне питання – куди ж тепер підуть кошти, виділені на зарплату відсторонених вчителів? І кошти, які йшли на оплату праці вчителям, де усіли? Ой, це питання без відповіді, жартують дописувачі. У Токмаку та Молочанську найнижчі темпи вакцинації по області, повідомляє Токмакінформбюро, посилаючись на дані координаторки з питань імунізації проти COVID-19 на території Запорізької області Марини Колерової. Найнижчі показники у Кам'янці-Дніпровській – 12,8%, у Молочанську – 13,2%, у Токмаку – 13,5%. В зазначених містах мало людей щепилось, бо чиновники не можуть нормально організувати вакцинацію, скажете дописувачі у Фейсбук-спільноті Токмак Україна. Найнижчі показники, тому що неможливо при бажанні вакцинуватися. То вакцини немає, то запис по 80 осіб. Вже тиждень чекаємо на Pfizer. Дехто з місцевих підозрює, що хтось спеціально занижує кількість вакцинованих для статистики. Вакциновані практично всі мої друзі та знайомі, а також друзі друзів і так далі. І судячи зі скупчення у поліклініках, вакцинувалися вже 157%. Не розумію, чого тоді такі цифри у статистиці. Так, судячи з черг у поліклініці на вакцинацію, можна подумати, вакцинувалися вже всі. Хай там як, а голова Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Старух дав доручення керівникам територій покращити комунікації з місцевим населенням та посилити інформаційну кампанію стосовно вакцинації. Також створити всі умови для доступної вакцинації, організувати пересувні бригади вакцинації, тимчасові пункти або підвіз людей, зазначають на сайті Токмакінформбюро. Реанімаційна бригада нарешті з'явилась в Мелітополі, повідомляють в інстапабліку місцевих вістей. У Мелітополі відділення екстреної медичної допомоги посилили реанімаційною бригадою. Які ще служби нині функціонують у Мелітополі, журналістам ресурсу розповіла виконуюча обов'язки завідувача Мелітопольського відділення екстреної медичної допомоги. У нас були лінійні бригади, тобто загальнопрофільні, а також дві спеціалізовані – педіатрична та психіатрична. І додалася ще одна – реанімаційна, якої раніше у нашому місті не було. Люди в мережі були обурені кількістю спецбригад у місті. Це занадто мало, вважають дописувачі. Одна педіатрична бригада на місто та район – це як взагалі? Жах. В цьому місті легше померти, ніж лікарні дістатись. Втім, дехто побачив брехню у словах виконуючої обов'язки завідувача. Жодної психіатричної бригади в місті не існує, заявляє користувачка Вікторова Олена. Одна реанімаційна бригада. Жодної психіатричної бригади немає. Виїжджають на виклик звичайні лікарі, яким навіть не доплачують за цю роботу. Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді соціальних мереж. А ми продовжимо нашу програму і тепер про події, які сталися у Запоріжжі та викликали найбільший резонанс. Запорізька набережна може перетворитися на місце відпочинку європейського рівня. Місцянам показали проєкт можливої реконструкції. Щоправда, навіть в проєкті побачили вже цілу купу недоліків.
Верховний суд України залишив без змін вирок запоріжцю, який спалив живцем свою наречену. Нагадаємо, його захист подавав апеляцію і намагався кваліфікувати умисне жорстоке вбивство як звичайне хуліганство. Що саме з цього приводу думають користувачі соцмереж, дізнаєтеся вже за мить в нашому огляді. Верховний суд залишив без змін вирок запоріжцю, який спалив живцем свою наречену. У Фейсбук про це розповів адвокат Станіслав Грішин. Верховний суд України залишив у силі вирок Шевченківського районного суду Запоріжжя, яким за умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю, був засуджений запоріжець Віталій Чайковський. Суд відмовив засудженому у задоволенні касаційної скарги, тож чоловік відправиться за грати на 15 років. Нагадаємо, що трагедія сталася у 2019 році. Тоді 28-річний запоріжець купив на заправці 2 літри бензину, приїхав до будинку своєї 22-річної нареченої Анастасії Ковальової, облив ним її та підпалив. Дівчина отримала понад 85% опіків тіла та померла наступного дня після госпіталізації. 15 років – замалий строк за подібний злочин, вважає частина дописувачів у Фейсбук. Дівчини немає, а цей буде жити. Нехай йому грати, пеклом будуть. Інша частина коментаторів вражається нахабності злочинців, які подають на апеляцію. Май мужність зізнатися та отримати своє покарання. Лікарів не вистачає. У Запоріжжі до боротьби із ковідом залучають студентів-медиків. Про це у Фейсбук розповідає Юлія Самусьєва. Олександр Старох, голова Запорізької облдержадміністрації, зазначає, оскільки наплив нових пацієнтів дуже високий, навантаження на медиків колосальне. Тож до боротьби з COVID-19 стали залучати студентів Запорізького медичного університету. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на студентів-інтернів та подякувати їм за розуміння ситуації і підтримку. Близько 60% студентів цього закладу працюють на посадах середнього медичного персоналу в закладах вторинної медичної допомоги. Понад 60 студентів-медиків залучені до вакцинальної кампанії в центрах масової вакцинації, зазначає очільник облдержадміністрації. Дописувачі у Фейсбук вважають, що залучити студентів – вдала ідея. Нарешті додумалися. А то замість того, щоб практикувати, майбутні лікарі сидять на дистанційці. Студенти повинні навчатися, а не перебувати на передовій, впевнена інша частина коментаторів. Молоді треба знання отримувати. Із короною повинні боротися люди із досвідом. За добу 10 листопада в Запорізькій області зареєстрували 1125 випадків COVID-19. 26 із них – серед медичних працівників. 27 людей за добу померли. У Запоріжжі стартує реконструкція будинку побуту на площаді Пушкіна. У Фейсбук про це розповів Костянтин Олексєєнко. У центрі Запоріжжя стартувала реконструкція будинку побуту «Ювілейний» на площі Пушкіна. Будівлю вже обнесли огорожею. Об'єкт стане центром розвитку для підлітків в області STEM – наука, технології, інженіринг та математика. Навесні цього року будівлю на Пушкіна купив за 1,9 мільйона доларів Максим Поляков, айтішник родом із Запоріжжя, який тепер має бізнес у США. Будівлю обіцяють відновити та осучаснити. Крім цього, планують провести реконструкцію фонтану та прилеглої території. У соцмережі коментатори радіють можливості того, що будівля у центрі міста набуває другого життя. Молодець! Побільше таких меценатів. Частина дописувачів сподівається, що ідею не загублять. А цей чудо-інвестор потім не втече, як тільки почнеться будівництво. Матимемо потім ще одне зруйноване місце. Такого у Запоріжжі ще не було. Запорізька набережна може суттєво змінитися. Перший заступник міського голови Олександр Власюк у Фейсбук презентував ескіз майбутнього проєкту з благоустрою набережної у Запоріжжі. Це буде концептуально новий підхід у розбудові та реконструкції місцевої інфраструктури, написав чиновник. Запоріжцям обіцяють, що на набережній з'являться велодоріжки, зона паркування, пляжна зона, зона для активного відпочинку, дитяча зона, ділянки для спорту, оглядові майданчики і багато інших цікавих локацій, де зможуть якісно та з користю проводити дозвілля як малеча, так і дорослі. Набережна стане місцем відпочинку європейського рівня та однією із прикрас Запоріжжя, розповідає перший заступник міського голови. У Фейсбук коментатори радіють перспективі перетворення набережної. Клас! Круто! Головне, аби кіоски з продажу алкоголю були відсутні. Інші дописувачі нарікають. Зона відпочинку замала.
А ще там брудна вода та повітря. Ці 2 кілометри вже є громадським простором, яким користуються люди. Інші 10 кілометрів так і залишаться промзоною. Який практичний сенс у зливі грошей, у сходи та плитку? Місто Дніпро. Нова набережна тягнеться через півміста. Одеса. Стежка здоров'я. Запоріжжя. Нові сходи на старий пляж. А я нагадую, що пандемія коронавірусу нікуди не поділася. І сьогодні у світі виявили вже понад 251 мільйон інфікованих COVID-19. Більше 5 мільйонів від початку пандемії вже померли. В Україні ця цифра складає 3 мільйони 130 тисяч інфікованих. І про події у світі. Літнім французам анулюють паспорти вакцинації без третьої бустерної дози. У Німеччині встановлено антирекорд за кількістю нових випадків зараження на коронавірус за добу. Попри те, що Європейська комісія прийняла рішення виключити Україну із зеленого списку, деякі країни все одно дозволяють щепленим українцям подорожувати. Зокрема, йдеться про 8 країн Євросоюзу, які вирішили не закривати кордони для українців, які мають паспорти вакцинації від COVID-19, які саме ви зможете подивитися на сайті Міністерства закордонних справ України. І у Британії медики планують зобов'язати вакцинуватися від COVID-19. Я нагадую, що в Україні так само розширили список обов'язкових для вакцинації професій. Їх перелік так само можете подивитися на сайті МОЗу. А я нагадую, що якщо ви все ще не встигли щепитися, зверніться до свого сімейного лікаря або до пункту масової вакцинації. Тільки щеплення врятує вас від важкого перебігу хвороби чи смертельного результату і допоможе нам всім повернутися до нормального життя. Наступного року пасажирські залізничні перевезення України опиняться в руках німців. Зокрема, німецької компанії Deutsche Bahn, яка славиться дуже високою якістю залізничних перевезень. Реанімація Івано-Франківська переповнені хворими на ковід. Місцева влада отримує шквал скарг та претензій. Але лікарів від цього більше не стає, як, власне, і місць у лікарнях. Детальніше про ці події дивіться в огляді соціальних мереж України. Саме там дізнаєтеся, що з цього приводу думають мешканці нашої країни. Ситуація критична. У лікарнях Івано-Франківська реанімаційні ліжка на 100% зайняті ковід-хворими. Про це сказано на фейсбук-сторінці міського голови Руслана Марцинківа. В Івано-Франківську реанімаційні ліжка заповнені на 100% хворими на коронавірус. Крім того, лікарні мають значні проблеми з постачанням кисню. Кількість пацієнтів, яка є в реанімації, це 100% завантаженості реанімаційних ліжок. Ми просто отримаємо шквал скарг і претензій, чому не лікують, а переведіть мого родича в реанімацію. Ми тоді вимушені ставити перед собою, не так ми, як лікарі, ставити перед собою питання, а як можна звільнити ліжко в реанімацію? За словами начальниці управління охорони здоров'я Марії Бойко, протягом останніх 10 днів у стаціонарах Івано-Франківська померли 37 людей. У лікарнях міста також є проблеми із забезпеченням киснем. Добова потреба лікарень складає понад 2,5 тонни кисню. Під дописом коментатори вважають, що міська влада винна у тому, що лікарні переповнені. Ви нові місця для хворих обладнали? Отож, інша частина дописувачів вважає, що у заповненості лікарень та реанімацій слід винуватити антивакцинаторів. А що, всі слухняно вакцинувалися та ходять у масках, щоб висловлювати претензії? Адепти, треба просто перестати хворіти у дії. За добу 10 листопада в Україні виявили понад 23 тисячі хворих на ковід. Більше 3 тисяч українців за добу померли від наслідків COVID-19. На Одещині роми утримували в трудовому рабстві 12 людей. У Фейсбук про це повідомила поліція Одеської області. За даними силовиків, 3 осіб змушували до рабської праці бездомних людей, що злидарювали. Людей вони шукали переважно на залізничному вокзалі Одеси. Вербувальники обіцяли зарплату від 7 до 12 тисяч гривень на місяць за виконання сільськогосподарських робіт, харчування та безкоштовне житло. Погодившись на таку пропозицію, жертви потрапляли у трудове рабство, де під погрозами фізичної розправи виконували польову роботу та роботу з домашнього господарства. Щодня люди тяжко працювали в полі, жили в бараках, а платили їм поганою їжею та алкоголем. Силовики під час обшуків виявили 11 чоловіків та одну жінку,
– вихідців із різних регіонів України. Якщо вину вербувальників доведуть, їм загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Дописувачі у Фейсбук вважають, що за експлуатацію людей злочинці повинні отримати реальне покарання. Сподіваюсь, не зіскочать. Від хорошого життя люди не погодилися б на подібні умови, вважає інша частина дописувачів. Я стикався з такими бідолахами. Їм потрібна допомога. «Укрзалізниця» передасть пасажирські перевезення в управління німецькій залізниці. У Фейсбук про це повідомляє «Інтерфакс Україна». Пасажирські перевезення «Укрзалізниці» планують передати в управління німецькій компанії «Deutsche Bahn» у 2022 році. За планом, ми передаємо пасажирські перевезення в управління «Deutsche Bahn Consulting» з наступного року. Нагадаю, що «Deutsche Bahn» має такий досвід у Казахстані, і він досить успішний, повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Міністр розповів, що німці розроблять дорожні карти для впровадження перевезень пасажирів у дальньому та приміському сполученні на найближчі 5 років, а також моделі їхнього фінансування. У коментарях дописувачі сподіваються, що такі зміни підуть на користь монополісту залізничних перевезень. Може, хоч би німцям вдасться віддерти від годівниці всіх тих, хто десятиліттями харчувався в залізниці, з розпилів та відкатів, прибрати звідти всі фірми-прокладки та мафію. Має сумніви з приводу успішної співпраці німців з «Укрзалізницею» інша частина коментаторів. А ціни на Deutsche Bahn, які цікаві. І спальних вагонів немає зовсім. Ну, подивимося, що буде. Річард Чейз був звичайним хлопцем, поки не з'їхав з глузду та не став вбивати людей. Як і більшість маніяків, він перекладав відповідальність за свої злочини на інших. На родину, яка його не любила, на інших людей, які його ображали. І більш того, він сам себе вважав вампіром і вважав, що це достатня підстава для того, щоб пити людську кров. Що вплинуло на його життя таким чином, що він вирішив вдатися до настільки жорстоких вбивств. І хто саме із громадян чи поліції знайшов та викрив його і змусив відповідати за свої вчинки. Саме про це в території злочину. Цей маніяк вбив зовсім небагато людей. Його безкарність тривала всього рік. Однак він отримав моторошне прізвисько – вбивця-вампір. Адже не просто вбивав своїх жертв, але ще й пив їхню кров та їв людське м'ясо. Річард Трентон Чейз – один з найстрашніших маніяків-убивць Америки, який навіть не намагався приховувати докази власних злочинів. Глава перша. Домашній кровопивця. Річард народився в проблемній родині, тож в підлітковому віці він вже мав пристрасть до алкоголю та наркотиків. Згубні звички погано впливали на тіло та психіку хлопця. Настільки, що коли Чейз подорослішав, йому довелось звернутись до психіатра. Чоловік страждав на слабке сексуальне збудження. Лікар, який обстежив Річарда, сказав, що у всьому винна з дитинства пригнічена агресія. Та насправді причина була геть іншою і доволі страшною. Лікар лише припустив, що збуджують чоловіка лише садистські ігри та некрофілія. Та, на жаль, мав рацію. Однак сказати про це пацієнту так і не наважився. Минає час, і Чейз продовжує вживати наркотики. Він стає дедалі більш нестабільним. Чоловік починає вважати, що його серце час від часу перестає битись. Кров висихає, шлунок повернутий до спини, а кістки черепа розділені та вільно рухаються. Щоб це перевірити, Чейз навіть поголився налисо. Тоді Річард вигадав спосіб, який нібито допоможе йому поновити запаси крові, і починає ловити пацюків та кроликів, щоб пити їхню кров або перемелювати їхні нутрощі та їсти сирими. А щоб отримати необхідну дозу вітамінів, починає носити на голові апельсини. Стосунки з батьками і до цього були неблискучі. А тепер і геть погіршились. Річард почав звинувачувати матір у змові з нацистами з метою його отруїти. І починає жити сам. Самотність впливає на Чейза ще гірше. Він перестає митися та починає готуватись до свого першого вбивства людини. Глава друга. Вампір з пістолетом. В 1977 році Чейз купує пістолет та вривається до будинку незнайомої жінки.
зробивши постріл. На щастя, мешканців у домі не було, тож від пострілу страждає лише стіна в домі. Згодом Річарду все ж вдається вбити людину. Першою жертвою кривавого маніяка став Амброуз Гріфін. Вбивця побачив його у транспорті та вирішив вистежити його до будинку, після чого вбив його двома пострілами. Новину з газети про вбивство маніяк навіть вирізав та зберіг на пам'ять. Безкарність п'яничий заостаточно. Його вчинки стають все більш дикими та цинічними. Він вривається до порожнього будинку, краде цінне майно та випорожнюється в дитяче ліжечко. В наступному будинку він вбиває вагітну жінку, але й цього йому було замало. Чейз вирішує розчленувати тіло прямо в домі та почати пити з нього кров. 27 січня стало останнім днем вбивств Річарда Чейза. Однак саме вони стали наймасовішими та найжорстокішими в кар'єрі маніяка. Він вбиває жінку на ім'я Евеліна Мірот, її сусіда, сина та однорічного племінника Девіда. Вампір із Сакраменто розчленовує тіло Евеліни та п'є її кров, після чого тікає з тілом її сина. На щастя, Річард навіть не намагався знищити докази своїх злодіянь. Залишав криваві відбитки взуття та рук. Його бачили люди, які випадково заходили додому до жертв. Те ще й колишня однокласниця Чейза здогадалася, що вампір із Сакраменто – це він, і зателефонувала у поліцію. Перевіривши особистість вбивці та дізнавшись, що він купує зброю, поліцейські негайно увірвались до квартири Річарда. Глава третя. Жорстокий вирок. Коли поліція знайшла Річарда Чейза, він виглядав вкрай погано. При зрості майже у 2 метри чоловік важив всього 48 кілограмів. Суд визнав маніяка осудним і засудив до смертної кари у газовій камері. Та от тільки до смертної кари Чейз так і не дожив. Інші злочинці постійно били та знущались над чоловіком. І він наклав на себе руки, випивши завелику дозу антидепресантів. А вже за мить після прогнозу погоди та новин дізнайтеся ще більше цікавої та актуальної інформації. Купити брендовий товар в інтернеті можна, а ще можна нарватися на шахраїв. Про те, як не стати їхньою жертвою, розкажемо у спеціальній рубриці. Нещодавно Жозе Моуріньо вперше програв із рахунком 6-0. Ганебні поразки топ-тренерів у рубриці «Спорт зсередини». Все це та багато іншого в нашому ефірі. Щоправда, після новин. Вони самі інформаційну груду заповнюють і заходять до зони реєстрації. Це невелика екскурсія новим центром масової вакцинації, що відчинив свої двері в Шевченківському районі нашого міста. Чому саме тут? Бо цей район є найбільшим у Запоріжжі, як за площею, так і за кількістю жителів. Шевченківському району 60% території займає приватний сектор. Це теж треба враховувати. Тому було вирішено відкрити центр масової вакцинації. Олександр Троян – один із перших, хто прийшов щепитися в щойно відкритому центрі. Отримує другу дозу вакцини. Вранці ж вакцинувався, увечері на ніч піднялася температура. Я її моніторив постійно цим термометром. Дивлюся, потім друга половина ночі пішла на спад. Все. Нічого не боліло, не хвилювався, я знав, що буде реакція якась і все. За 2 години тут вакцинувалося зо 8 десятків людей. Таку велику кількість відвідувачів центру медики пояснюють його зручним розташуванням. Весь транспорт, який є, з любої точки району, має пряме сполучення от до цього центру. Тому ми тут і дуже задоволені, що ми його відкрили, що любой мешканець має прямим транспортом добратися до цього міста. І це буде зручно для всіх. Ще одна перевага нового центру – достатня кількість працівників, аби не було черг. Було таке, що у нас були черги великі. Вони були за те, що не було достатньо реєстраторів. Був один лікар, один реєстратор, один вакцинатор. А коли приїхав міністр, пам'ятаєте цю історію? І нам показали, як методологічно розташувати пункт правильно за схеми. І тоді ми це виконали, і наразі є один лікар,
4-5 реєстраторів, вакцинатор, і тоді черги немає. У всіх 13 центрах масової вакцинації можна не лише щепитися, а й отримати певні документи. 10 днів тому в центрах масової вакцинації з'явилась нова послуга. Зробивши два щеплення, кожен охочий може роздрукувати свій сертифікат безпосередньо у центрі, а не тільки в сімейного лікаря. Перевіряємо на практиці. Першочергове завдання – пройти повний курс вакцинації. Мені якраз час щепитися вдруге. Спочатку заповнюємо згоду. Перший раз, коли у вас було? Я не пам'ятаю, треба в дію подивитися. Далі сам процес вакцинації. Тепер чекаємо 15 хвилин, доки система обробить дані. І все. Можна отримувати паперовий сертифікат про вакцинацію. Головне – мати з собою паспорт. Можна зараз тут, прямо в центрах масової вакцинації, отримати сертифікат, щоб не йти там, в поліклініку і отримати сертифікат. А можна, якщо ти пройшов повний курс вакцинації, то можна буде сьогодні тут його роздрукувати і отримати. Ксенія Мороз працює медсестрою у лікарні. Та окрім Дня медика, має ще одне професійне свято – День вишивальниці. Майстриня – одна з тих, хто відроджує автентичні узори для вишивки та створює унікальні вишиванки. Щось таке сталося, да, як і у нас у всіх, мабуть, і подія наша, да, війна, яка змусила звернутися, да, до своїх корінь, вивчити мову. І якось так життя підвело мене до вишивки. Відкопала те українське коріння, жартує Ксенія, і вже не може зупинитись. У будь-яку вільну хвилинку бере голку, нитки і починає вишивати. Я знаходжу свої тематичні, наші українські традиційні техніки, вишивки людей, які цим займаються. І я з ними спілкуюся, я дивлюся на їх роботи. І це виходить саме наше автентичне. Кожен регіон України, розповідає майстриня, у вишивці має особливості. Десь переважають геометричні фігури, як, приміром, на Київщині, чи рослинні орнаменти, як на Запоріжжі. Різнилась і кольорова гама – від традиційної червоно-чорної до вишивки білим по білому. Ксенія каже, залюбки вивчає автентичні узори та відтворює це у своїх роботах. Вона повністю така сама, яка вона була чернігівська там 800-х років. Вона не змінена. Створює вишиванки Ксенія як для дорослих, так і для дітей. На одну витрачає щонайменше місяць, а іноді є півроку. Мовляв, кожен узор – це справжнє мистецтво. До того ж, і технік, і варіантів оздоблення безліч. Ось він, і ось він з цього боку. Лиштва двобічна, вона з двох боків однакова. В офіс чи на урочистий захід, до кросівок чи разом з джинсами. Вишиванка підійде до усього, переконана майстриня. От дивіться, люди, як це можливо міксувати, да? Як це взагалі можливо, як це не страшно, як за вас там не заклюють майстрині, там, да? Дивіться, будь ласка. Поділитися своїм баченням автентичних вишиванок з якомога більшою кількістю людей Ксенія планує вже найближчим часом. Зараз я хочу просто створити колекцію, да? Як всі колекції, є 10 суконь, і з них можна робити вже копії. Мирослава Бондаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Фотохудожник Ігор Лавров відомий своїми світлинами дикої природи, одного з найскладніших жанрів у фотомистецтві. Фотографії Ігор публікує в інтернеті, друкує на полотнах, а ще вже четвертий рік поспіль випускає календар «Заповідна Хортиця». Нинішній рік – не виняток. В календарі на 2022 рік зібрані кращі світлини неторканної природи, диких тварин та фото у жанрі макрозйомки, якою фотограф закопився останнім часом. Тут потрібен чуткий погляд і видіння. Тобто відобразити в макромірі ту унікальність, яку створила природа. Це, на мій взгляд, найбільш складна і найцікавіша зйомка. Тому в календарі є кілька знімків, які передають це настроєння. На одній з таких світлин зображене павутиння. Нібито звичайне явище, а для фотографа – цілий світ. Як павучок сплів свою павутину, я побачив в цьому такой необычный жанр, то есть там отображается образ, как танцующие ножки, женские ножки. Это очень интересно, если кто-то обратит внимание, каждый может увидеть там что-то свое, вот, поскольку этот образ авторский, вот, но он наиболее отображает сюжет картины. Серед тварин теж з'явилися нові герої. Вони прикрасили обкладинку нового календаря. Мне удалось запечатлеть семью оленей,
на такому хрустальному снігу. Все, була така сильна ізморозь, притрушена снігом. Це, на мій взгляд, один із лучших знімків моїх. Вот, поскольку совпала вся композиция, и природные условия, и животные были настроены позитивно. Презентація календаря «Заповідна Хортиця» на 2022 рік відбудеться вже цієї суботи, 13 листопада, у туристичному інформаційному центрі. На самом деле календарь, вот уже с опытом, я его сделал максимально красивым, очень интересным, таким прям сказочным. І зрителю обов'язково він понравиться. Ксенія Клищенко, Андрій Позняков, ТВ5. Я вітаю всіх, хто прокидається разом з нами або тільки намагається це зробити. Та нагадую, що сьогодні четвер, 11 листопада. Ви дивитеся «Ранок» на каналі ТВ5. І з вами я, його ведуча Анна Радько. У Польщі на трасі розбилися двоє українців. На Тернопільщині у ДТП загинули чоловік та дружина. Їхня дитина нині у важкому стані, в реанімації. Більше подробиць цієї та інших резонансних аварій в нашому огляді. У Запоріжжі водій вантажного мікроавтобуса влетів у легковик. Одного з водіїв заблокувало у понівечному авто. Про це повідомляють в обласних управліннях ДСНС та Національної поліції. Аварія сталася у вівторок вранці, 9 листопада, у Шевченківському районі міста. На вулиці Солідарності водій вантажного автобуса «Мерседес Спринтер» врізався у БМВ, за кермом якого був 46-річний водій. Після зіткнення легковик влетів у бетонну горожу будинку. Внаслідок ДТП обидва водії отримали травми. Щоб дістати чоловіка з понівечного БМВ, знадобилася допомога рятувальників. Відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. На Київщині легковик влетів у вантажівку. Загинув водій. Про це повідомляють в обласному управлінні Національної поліції. ДТП сталося у понеділок, 8 листопада, близько 19-ї години на автодорозі Київ-Овруч між селами Демидів та Димер. На мосту річки Кіска відбулося зіткнення легковика з вантажним автомобілем. 26-річний водій автомобіля «Шкода Фабія» рухався у напрямку міста Києва. Він виїхав на зустрічну смугу, де врізався у вантажний автомобіль «ДАФ». У результаті аварії водій авто загинув на місці події до приїзду швидкої медичної допомоги. 45-річний водій вантажівки не постраждав. На місці події працювали співробітники поліції та медики. Відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. У Тернопільській області у ДТП загинули чоловік та дружина. Їхня дитина у важкому стані у реанімації. Про це повідомляють в обласному управлінні Національної поліції. ДТП сталося 8 листопада близько 19-ї години в селі Шибалин. За попередню інформацію, 43-річний водій у стані алкогольного сп'яніння за кермом автомобіля «Шкода» виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у «Део Ланос». У цей момент у салоні «Део» перебувала родина. У результаті удару чоловік та дружина загинули на місці. 5-річного хлопчика у важкому стані екіпаж поліції «Бережан», який першим прибув на місце аварії, службовим авто одразу повіз до медичного закладу. Дитина, яка вочевидь їхала без автокрісла, від удару опинилася на панелі біля лобового скла. Зараз хлопчик у реанімації. Порушника затримали. Алкотестер показав, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Винуватцю ДТП загрожує від 7 до 12 років тюрми. Триває слідство. У Польщі українці потрапили у ДТП. Загинули двоє людей. Про це повідомляє місцеве видання. Аварія сталася вранці у вівторок, 9 листопада, у селі Ханча Свінтокшинського воєводства. Водій мікроавтобуса «Мерседес» з українськими номерами не впорався з керуванням, злетів з дороги і врізався у дерево. Пасажирів заблокувало в салоні транспортного засобу. Людей з допомогою гідравлічних інструментів звільняли рятувальники. Двоє пасажирів мікроавтобусу загинули.
Лікарі швидкою констатували смерть громадян України – 25-річної дівчини та 24-річного молодика. Водія та ще одного пасажира у важкому стані госпіталізували. У МЗС України підтвердили інформацію про загибель у ДТП двох наших співвітчизників. Українські консули взаємодіють з польською поліцією для з'ясування обставин аварії. Також дипломати підтримують зв'язок з родичами потерпілих і готують репатріацію тіл загиблих. Правоохоронці з'ясовують обставини цієї ДТП. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Я нагадую, що на сьогодні у світі виявили понад 251 мільйон інфікованих COVID-19. І більше 5 мільйонів людей загинули від початку пандемії. В Україні на сьогодні фіксується 3 мільйони 130 тисяч інфікованих. І поки українці намагаються вакцинуватися, французам уже анулюють паспорти вакцинації без третьої бустерної зони. Безумовно, йдеться про людей із зони ризику. У Німеччині встановили антирекорд за кількістю нових випадків зараження на коронавірус на добу. А в Британії медики планують зобов'язати вакцинуватися від COVID-19. Нагадаю, що Україна так само розширила список професій, обов'язкових для вакцинації. І попри те, що Євросоюз виключив Україну із зеленого списку, 8 країн Євросоюзу вирішили залишити українців із паспортами вакцинації у своїх переліках і дозволяють все ще подорожувати. Нагадаю, решта країн так само може приймати це рішення самостійно. Але за практикою минулих локдаунів подорожувати зможуть лише ті українці, які вакцинувалися. Член Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики Федір Лапій пояснює, чи можна вагітно вакцинуватися від COVID-19 і чому це варто робити обов'язково. Вагітних необхідно вакцинувати проти COVID-19. Вакцинація вагітних є безпечною. Це доведено в першу чергу в дослідженнях на тваринах. У вагітних тварин, які були вакциновані, не виявлено жодних негативних наслідків. Навпаки, тварини могли доносити вагітність і народити здорових дітей. На сьогоднішній день є достатньо і досвіду вакцинації вагітних. У вагітних, які вакциновані проти COVID-19, не було виявлено якихось негативних наслідків. В Україні наразі схвалені рекомендації щодо вакцинації вагітних. COVID-19 є небезпечною хворобою вагітних. Він може призводити до передчасних пологів, до переривання вагітності, до народження дітей передчасно. Саме тому важливо захищати і вакцинувати вагітних проти цієї інфекції. Часто питають, чи потрібно проходити тест на вагітність перед вакцинацією проти COVID-19. А також інше дуже поширене питання є, чи потрібно відтерміновувати вагітність після вакцинації. На обидва питання є дуже чітка відповідь – ні, не потрібно. Не потрібно проходити тест на вагітність перед вакцинацією і не потрібно відкладати вагітність, якщо ви маєте намір завагітніти найближчим часом. Вакцинація до цього стосунку не має. Бережіть себе, бережіть свою вагітність і свою дитину. Вакцинуйтесь проти COVID-19. Запорізька набережна може перетворитися на місце відпочинку європейського рівня. Щоправда, запоріжці скептично ставляться до цієї новини і вже встигли обговорити відео проєкту цієї нової набережної. А Верховний суд України залишив без змін вирок запоріжцю, який спалив живцем свою наречену. Нагадаємо, захист обвинуваченого вирішив перекваліфікувати цю справу у звичайне хуліганство. Що з цього приводу думають користувачі соцмереж, дізнаєтеся вже за мить. Thank you.
Верховний суд залишив без змін вирок запоріжцю, який спалив живцем свою наречену. У Фейсбук про це розповів адвокат Станіслав Грішин. Верховний суд України залишив у силі вирок Шевченківського районного суду Запоріжжя, яким за умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю, був засуджений запоріжець Віталій Чайковський. Суд відмовив засудженому у задоволенні касаційної скарги, тож чоловік відправиться за грати на 15 років. Нагадаємо, що трагедія сталася у 2019 році. Тоді 28-річний запоріжець купив на заправці 2 літри бензину, приїхав до будинку своєї 22-річної нареченої Анастасії Ковальової, облив ним її та підпалив. Дівчина отримала понад 85% опіків тіла та померла наступного дня після госпіталізації. 15 років – замалий строк за подібний злочин, вважає частина дописувачів у Фейсбук. Дівчини немає, а цей буде жити. Нехай йому грати, пеклом будуть. Інша частина коментаторів вражається нахабності злочинців, які подають на апеляцію. Май мужність зізнатися та отримати своє покарання. Лікарів не вистачає. У Запоріжжі до боротьби із ковідом залучають студентів-медиків. Про це у Фейсбук розповідає Юлія Самусьєва. Олександр Старох, голова Запорізької облдержадміністрації, зазначає, оскільки наплив нових пацієнтів дуже високий, навантаження на медиків колосальне. Тож до боротьби з COVID-19 стали залучати студентів Запорізького медичного університету. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на студентів-інтернів та подякувати їм за розуміння ситуації і підтримку. Близько 60% студентів цього закладу працюють на посадах середнього медичного персоналу в закладах вторинної медичної допомоги. Понад 60 студентів-медиків залучені до вакцинальної кампанії в центрах масової вакцинації, зазначає очільник облдержадміністрації. Дописувачі у Фейсбук вважають, що залучити студентів – вдала ідея. Нарешті додумалися. А то замість того, щоб практикувати, майбутні лікарі сидять на дистанційці. Студенти повинні навчатися, а не перебувати на передовій, впевнена інша частина коментаторів. Молоді треба знання отримувати. І з короною повинні боротися люди із досвідом. За добу 10 листопада в Запорізькій області зареєстрували 1125 випадків COVID-19. 26 із них – серед медичних працівників. 27 людей за добу померли. У Запоріжжі стартує реконструкція будинку побуту на площаді Пушкіна. У Фейсбук про це розповів Костянтин Алексєєнко. У центрі Запоріжжя стартувала реконструкція будинку побуту «Ювілейний» на площі Пушкіна. Будівлю вже обнесли огорожею. Об'єкт стане центром розвитку для підлітків в області STEM – наука, технології, інженіринг та математика. Навесні цього року будівлю на Пушкіна купив за 1,9 мільйона доларів Максим Поляков, айтішник родом із Запоріжжя, який тепер має бізнес у США. Будівлю обіцяють відновити та осучаснити. Крім цього, планують провести реконструкцію фонтану та прилеглої території. У соцмережі коментатори радіють можливості того, що будівля у центрі міста набуває другого життя. Молодець! Побільше таких меценатів. Частина дописувачів сподівається, що ідею не загублять. А цей чудо-інвестор потім не втече, як тільки почнеться будівництво. Матимемо потім ще одне зруйноване місце. Такого у Запоріжжі ще не було. Запорізька набережна може суттєво змінитися. Перший заступник міського голови Олександр Власюк у Фейсбук презентував ескіз майбутнього проєкту з благоустрою набережної у Запоріжжі. Це буде концептуально новий підхід у розбудові та реконструкції місцевої інфраструктури, написав чиновник. Запоріжцям обіцяють, що на набережній з'являться велодоріжки, зона паркування, пляжна зона, зона для активного відпочинку, дитяча зона, ділянки для спорту, оглядові майданчики і багато інших цікавих локацій, де зможуть якісно та з користю проводити дозвілля як малеча, так і дорослі. Набережна стане місцем відпочинку європейського рівня та однією із прикрас Запоріжжя, розповідає перший заступник міського голови. У Фейсбук коментатори радіють перспективі перетворення набережної. Клас! Круто! Головне, аби кіоски з продажу алкоголю були відсутні. Інші дописувачі нарікають – зона відпочинку замала, а ще там брудна вода та повітря. Ці 2 кілометри вже є громадським простором, яким користуються люди. Інші 10 кілометрів так і залишаться промзоною. Який практичний сенс у зливі грошей, у сходи та плитку? Місто Дніпро. Нова набережна тягнеться через півміста. Одеса. Стежка здоров'я. Запоріжжя. Нові сходи на старий пляж.
А ми повертаємося і відтепер поговоримо про фейкові новини. Це саме те, що ви регулярно бачите у Фейсбук, у вайбер-чатах і те, що вам пересилають ваші подекуди літні родичі. У Польщі помер лікар після антиковідної вакцинації. Подібні історії завжди розповідає хтось із ваших знайомих, який точно має когось із своїх знайомих з таким же сюжетом. Але насправді, коли починаєш розбиратися в цих фейках, виявляється, що у них російські корені. І виявляється, що подібні побрехеньки вигадують спеціально для того, щоб дискредитувати вакцинальну кампанію. Про те, хто, навіщо та якими інструментами поширює антиковідні фейки в Україні, дізнаєтеся в наступній рубриці. Білл Гейтс чіпуватиме людей. Комарі розносять коронавірус. Вчені додали до зодіакального ряду ще один знак. А вуличні ліхтарі визнали прихованою зброєю масового ураження. Все це фейкові, тобто неправдиві новини, які вірусно ширяться інтернетом. Ми спростовуватимемо найпоширеніші та найбезглуздіші з них. Та навчимо перевіряти джерела інформації. Фейк. Польський лікар помер через вакцинацію проти коронавірусу. Суть та джерело фейку. Ось такий пост Ольги Біленької ми зустріли у Фейсбук. У Польщі після вакцинації помер гінеколог пропагатор абортів доктор Вітольд Рогевич, який насміхався з ускладнень від вакцинації. Звідки жінка взяла таку інформацію – невідомо. На жодні джерела вона не посилається. Пошук по картинці в Google також не наблизив нас до першоджерела. Втім, колеги-фактчекери в своїх матеріалах вказують, що бачили ще й такі пости. Польський чоловік, який називає себе лікарем, знімає на камеру процес вакцинації і кричить, і всіляко лає, і ображає громадян, які ставлять справедливі питання про ймовірні наслідки вакцинації, називаючи їх антиваксерами. Він говорить, що тепер ви можете зв'язатися з Білом Гейтсом через нього і що він – маршрутизатор, який може з'єднати вас з 5G. Цей хлопець помер через 3 тижні після антиковідної вакцини. Далі, судячи з допису, цитують публікацію медзакладу, в якому працював Вітольд Рогевич, 15 лютого 2021 року від ОВІД-клініки. Ми не знаємо, як про це написати. Вночі раптово пішов наш друг і колега, доктор Вітольд Рогевич. Ми спустошені цією новиною. Ми виражаємо співчуття родині, яку він дуже любив. За останні місяці його співробітництва з ОВІ-клінікою ми дуже подружили з доктором Рогевичем. Він для нас є частиною команди зі своїми знаннями, професіоналізмом і почуттям гумору, які ми любили. Ми спробували знайти схожий допис у Фейсбук, але результат виявився нульовим. Хто поширив? Публікацію Ольги Біленької поширило майже 50 користувачів. Більше користувачів, які б ширили цю дурню у Фейсбук, ми не виявили. ЗМІ також не поширювали таку інформацію. Чому це фейк? Питань до вищезгаданих публікацій багато. Хто такий Вітольд Рогевич? Чи дійсно він лікар? Чи робили йому щеплення? Чи помер він взагалі? І якщо так, від чого? Ну, про все по порядку. Спершу ми встановили особу та професію Вітольда Рогевича. Пошук у Гуглі видав нам сайт VIP-клініки, заснованої саме Вітольдом Рогевичем. Фото чоловіка на фейкових публікаціях та на сайті збігаються. Висновок. Рогевич дійсно існував та заснував клініку в Польщі. На сайті медзакладу одразу повідомляють про смерть засновника. Шановне панство, загинув Вітольд Рогевич. Наш приятель, лікар-засновник, помер. Про причину смерті не повідомляють. Шукаємо далі відповідь на питання, чи робили чоловіку щеплення. Так, ось таке відео знайшли на ютуб-каналі Somebody Nobody. На відео чоловіку роблять щеплення проти коронавірусу. Каже він наступне. Щеплюйте, щоб захистити себе, своїх близьких, друзів і пацієнтів. Також у мене є інформація для антивакцинаторів і антиковідників. Якщо ви хочете зв'язатися з Білом Гейтсом, то можете це зробити через мене. Можу вам також роздати мережу 5G зі свого організму. Однак це насправді не принципово. Головне, що стало причиною смерті лікаря? Чи дійсно Рогевич помер через вакцинацію? Все ж на тому відео Рогевич показує свою медичну карту, де видно, що першу дозу щеплення він отримав 4 січня, а другу – 26 числа того ж місяця. В некролозі Рогевича вказують дату похорону – 22 лютого.
Втім, всі ці деталі не дають нам відповіді на головне питання – чому помер Рогевич? Поставила всі крапки над «і» в скандалі довкола смерті лікаря його донька Малгожата Рогевич в інтерв'ю «Ньюзвік». У батька багато років були проблеми з серцем, і він помер від раптової зупинки серця. Його смерть не має нічого спільного з прийомом другої дози вакцини. До того ж, ми відшукали зафіксовані реакції на антиковідну вакцину. Згідно з Американським центром з контролю та профілактики захворювань, все, що може вам загрожувати після вакцинації – це біль в місці уколу, легка набряклість плеча, підвищена температура, лихоманка, втома чи головний біль. Тобто нормальна імунна відповідь на щеплення. Наслідки. Поширення недостовірної інформації щодо смертей від вакцинації проти коронавірусу спрямовано лише на поширення паніки серед населення. Ще одна мета таких постів – відмовити людей від щеплень проти коронавірусу. А якщо фейкоробам вдасться досягти своїх цілей, пандемія та карантинні обмеження триватимуть ще невизначений час. Тож перевіряйте інформацію навіть тих видань, яким довіряєте. Адже навіть ті, хто заслужили авторитет та довіру громадськості, іноді можуть помилятись. В інтернеті можна купити брендові парфуми за 250 гривень, переконані дехто із наших глядачів. Але насправді єдине, що ви можете отримати за ці гроші – це підробку. Як не стати жертвою інтернет-шахраїв? Розбираємося у наступній рубриці. В інтернеті можливо все. Дистанційно отримати освіту, оплатити рахунки та навіть знайти другу половинку. Так чому ж дотепер інтернет-шопінг викликає здивування та побоювання? Чийсь невдалий досвід або побоювання за якість товару не повинні вас лякати. Тому сьогодні я розповім, як безпечно купувати в інтернеті. У віртуальному світі справді існує безліч способів кинути вас на реальні гроші. А найгірше те, що річ не лише у недобросовісних продавцях, але й у нас з вами у наївних і неуважних покупцях. Довіряйте тільки перевіреним сайтам. Кількість кидалова значно зростає в свята, а покупці в гонитві за халявою втрачають пильність, а згодом – гроші. Так от, у святкові дні не варто зраджувати перевіреним сайтам і тестувати нові ресурси. Дивіться уважно! Адреса безпечного ресурсу починається ось з такої назви. Ніколи не робіть покупок за допомогою кредитної картки на сайті з адресою HTTP. Зверніть увагу, в кінці немає S. Це не обов'язково лохотрон, але у такому випадку ваші платіжні реквізити не захищені від крадіжки. Можна піти, прицінитися, як то кажуть. Потім паралельно подивитися сайти, які продають ці речі. І зробити свій вибір, тобто, що ви хочете, яку мету ви собі ставите. Якщо щось занадто добре, швидше за все, це лохотрон. Ми всі це знаємо, 100 разів бачили, 1000 разів чули, але кількість жертв шахрайства стає дедалі більше. Як нас розводять? Шикарні подарунки до скромних покупок, гігантські знижки на товари преміум-класу. Наприклад, можна зустріти безкоштовний iPad в подарунок до основної покупки. Пару днів тому натрапив на сайт, який продає брендову парфумерію. На весь товар, в тому числі на парфуми, роздрібна ціна яких від 1000 гривень. Пропонувалася знижка 80%. Є ціна виробництва товару і ціна його розподілу. І скидки знижки у 90%, ну це щось на рівні казки та небелиці. Тому треба знову таки дивитися середньоринкову в Україні ціну в національній валюті і так далі. Розлучайтеся з грошима тільки після отримання покупки. Щоб точно не втратити гроші, можна вибрати оплату тільки за фактом отримання замовлення. Наприклад, накладний платіж, тобто постфактум. Так, за переказ грошей ви теж трохи заплатите, але переконаєтесь, що у мішку не кіт, якого ви не замовляли.
окрім того, що ви обираєте ціну, ще обирати того продавця, який більш надійний. Нам теж дуже хочеться якийсь чогось нового, і тут з'являються нові продавці, які продають по більш звабливим цінам. Але знову перевіряти, аналізувати і тоді тільки приймати рішення. Витратіть трохи більше часу, вивчіть відгуки, пропозиції на сайтах-конкурентах. Це збереже вам гроші і нерви. А коли ви врешті навчитеся відділяти зерна від полови, то відчуєте весь кайф від покупок в інтернеті. Без ризику бути лохом. Зберігаючи здоровий скептицизм, набагато складніше потрапити в руки шахраїв. Платіть за товар тільки за фактом отримання і не купуйте його на першому ліпшому сайті. Це допоможе і убезпечити, і заощадити ваші фінанси. Немає диктантів, лекцій, пар та студентів, а інститут є. Що таке інститут розвитку міста та чим він відрізняється у Кривому Розі? Чому така культурна установа змушує туристів приїжджати у, здавалося б, не надто цікаве та металургійне місто? Саме про це в наступному сюжеті від Тані Арикової. Інститут розвитку міста. Що це таке? Анна, доброго дня. Доброго дня. Раді вітати у Кривому Розі. Дуже дякую. Що це таке? Інститут розвитку міста. Інститут розвитку міста – це некомерційне комунальне підприємство, яке займається організаційною, ресурсною та проєктною підтримкою місцевого сталого розвитку. Наше місто є промисловим, індустріальним, і все, що працює в нашому місті, пов'язане з добутком залізної руди. І на наших екскурсіях, які відбуваються місто, ми показуємо саме всі процеси від добутку залізної руди відкритим способом до його збагачення, металургійного виробництва, ну і випуску кінцевої продукції, з якою потім будуються будинки, да, будується техніка різна. Все будується. Все будується, і в принципі це наше, ну я називаю таке, наше криворізьке золото. А взагалі, що б ви порадили, ось, наприклад, мені побачити в Кривому Розі? Ну, звичайно, що це повинен бути оглядовий майданчик кар'єру, підняття на наші Криворізькі гори відвали. А якщо брати ще промислові об'єкти, прямо зараз я можу спустити тебе в шахту. Хочеш? Вау! Ого! Я бачу чоловіками. Я катаю. Так, привіт, так. Мужики. Привіт. За допомогою цього відео можна побачити, як відбувається добуток залізної руди шахтним способом, тобто підземним. Прикольде, слухайте, вау, ось так виглядає справжня шахта. Хлопці, все, дякую вам, до побачення, хлопці, дівчата, гарної вам праці, на все добре, на все добре. Ну, слухайте, круто. Інститут розвитку міста. Правда? Круто. Насправді, це дуже кльово, тому кожен турист, він повинен сюди приїхати, побачити ось це на власні очі, так? А потім... Так. Вже приїхати на ті місця, де котрі ви мені зараз показали. Котрі можна побачити, так, різні. Бімба. Наша основна мета – показати ось цю унікальність для криворіжців, для українців, для іноземців. Для того, щоб люди пишалися і любили своє рідне в тому числі. Своє рідне? Так. Я з вами повністю згоден. Переходимо від віртуального до реального. Анна порадила мені подивитись на шахтні провали, які має побачити кожен турист. І, звісно, я це зробив. Вау! Я навіть не міг уявити, що в Україні взагалі існують такі пейзажі. Це однозначно може стати локацією для футуристичного кіна.
Що ж тепер, якщо ви запланували собі поїздку до Кривого Рогу, знаєте, чим там може зайнятися. Футбольний клуб «Рома» пропустив від скромного норвезького аутсайдера аж 6 м'ячів. І ця поразка у кар'єрі тренера Жозе Моріньо стала найбільш крупною. Ганебні поразки від, здавалося б, топових і найбільш дорогих тренерів світу. Далі у рубриці «Спорт зсередини». Від вболівальників до гравців та тренерів ніхто не полюбляє програвати, а сльози розпачу найгіркіші після тотальних розгромів команд. Сьогодні ми розповімо про найганебніші поразки топ-тренерів. Жозе Моуріньо. Не дивлячись на спад результатів команд Моуріньо за останні роки, кар'єру тренера можна вважати досить успішною. Всього 166 поразок у більш ніж 1000 матчів. Однак деякі знущання суперників й досі не дають Жозе спокійно спати вночі. У 2013 році за крок до фіналу Реал Мадрид тренера був жорстоко відлупцьований Борусією Дортмунд 4-1, а всі м'ячі за німців забив Роберт Левандовський. Ель Класіко проти Барселони Жозе також програвав вкрай ганебно 5-0. Однак найбільшим здивуванням для тренера стала нещодавня Ліга конференцій. Рома пропустила від скромнісінького норвезького Буде Глімт аж 6 м'ячів. І ця поразка в кар'єрі Моуріньо стала найкрупнішою. Карло Анчелотті. Унікальний італійський тренер, який виграв майже всі можливі титули, крім одного – Кубку УЄФА, де сталася перша ганебна поразка Анчелотті. У 2002 році Борусія Дортмунд познущалась із Мілана Коуча із рахунком 4-0. Не оминув розгрому тренер із Реал Мадридом в принциповому матчі проти Атлетіко, поступившись із таким самим рахунком. Найбільшу поразку в житті Анчелотті отримав в Англії в грі проти Манчестер Сіті. Тоді його Евертон пропустив 5 голів без шансів на реабілітацію. Втім, така кількість ганебних поразок за 30 років тренерської діяльності – досить непоганий показник. Хосеп Гвардіола. Один з найуспішніших тренерів в історії, філософія якого є швидкий, комбінаційний футбол та велика кількість забитих м'ячів. Не дивно, що з такою грою у Гвардіоли менше 100 поразок за кар'єру. Втім, серед них є місце доволі ганебним розгромам. Перший з таких припав на Лігу чемпіонів та матч Баварії Хосепа проти Реал Мадриду. Іспанці в суху переграли Гвардіолу тактично, забивши цілих 4 голи. Тренеру потрібно віддати належне, адже за всю кар'єру його команди лише один раз пропустили 5 голів. І сталося це в Манчестер Сіті. Лестер сенсаційно обіграв блакитних 5-2, але сам Гвардіола не визнає такий результат. Ми розуміли, що в нас не буде багато моментів, але й вони весь час замикались у власній штрафній. Це був не футбол. Підсумував свою найганебнішу поразку Гвардіола. Оле Гуннар Сульшер. Кар'єра норвезького тренера схожа на справжній трилер, адже після кожної розгромної поразки щось або хтось рятує тренера від звільнення. Невдалі результати були в Сульшера і на початку кар'єри в Мьольде, а саме два матчі із різницею в 5 м'ячів. Втім, така статистика не зупинила босів Манчестер Юнайтед запросити легенду клуба очолити манкуніанців. Перші 8 матчів Сульшер виграв, а от чим далі, тим гірше. Цьогоріч клуб купив багато суперзірок, в тому числі Кріштіану Роналду. Але від ганьби тренера це все одно не врятувало. Нещодавні головний суперник МЮ Ліверпуль розтрощив дияволів на їхньому полі 5-0. Такий результат її досі тримає в напрузі тренера, адже будь-яка наступна поразка може бути для Сульшера останньою на чолі легендарного клубу. Ніхто не застрахований від швидких злетів та важких падінь. Топ-тренери доводять на своєму прикладі, що будь-яка поразка – це урок, на якому потрібно вчитися, щоб перемагати далі. Страви професійної кухні тільки на перший погляд здаються недоступними та складними приготуванням. Наприклад, галантин в ресторані може вам обійтися в еквівалент $20. Але готувати його вдома набагато дешевше, а подекуди і смачніше. Рецепт найсмачнішого рибного галантину від нашого шеф-кухаря у Вінегрет-Флозі. Привіт! Это винегрет влог, и я шеф-повар Александр Бобер. Олександр Бобір – бренд-шеф. Стаж роботи 20 років. Член першої Української асоціації шеф-кухарів України. Резидент кулінарного простору «Артишок». Співавтор кулінарної книги «Проще простого». Улюблена страва – смажені пиріжки асорті від мами та сирний суп з грибами від дружини. Сегодня приготовлю с тобой блюдо, которое подается в ресторане. Все ингредиенты, которые я буду использовать для этого блюда, они доступны. Я приобрел два вида рыбки. Первая рыбка – лосось, и вторая – судачок. Что я делаю? Мне просто нужно отделить филе. Я отделяю его от кости.
и сразу же отделяю его от кожи. И убрать лишние кусочки животика. Дальше у меня судачок. Возле плавников делаю надрез. Кладу рыбку пузиком вниз и начинаю отделять филе от кости. Потихоньку ножом веду по хребту и отделяю таким образом нашу филешку. В принципе, вот такой вот филешечки мне достаточно будет, чтобы приготовить галантин. Смотри, я беру за хвостик и снимаю филе с кожи. Я нарезаю его кубиком. Отправляю в емкость, беру красную. И теперь я рыбку просто подмариную. Для этого я беру просто соль, соевый соус чуть-чуть и добавляю рыбную специю. Рыбку я перемешал, она сейчас подмариновывается. Подогреваю сковороду и готовлю омлетик. Для того, чтобы сделать омлет, мне понадобится блендер, чаша с ножом. Вбиваю туда яйца, пару яиц мне понадобится для этого блюда. Добавил я листики шпината и сейчас слегка перебью. Слегка подсолю, прям сюда еще раз перебью. Все, пару вжик, омлет готов. Мне нужно совсем чуть-чуть растительного масла и отправляем омлетик на готовку. Смотри, какой он приятного стал салатового цвета. Пожалуй, его прикрою крышечкой, чтобы он у нас там доготовился. Я немножко заранее отварил морковочку. Мы ее нарежем также крупно и отправим туда к рыбке. Хочу добавить еще кусочки насыщенного такого зеленого цвета. У меня есть пищевая пленка. Я ее раскручиваю по столу своему рабочему. Можно это сделать несколько слоев. Так будет надежней. Галантин плотно будет у нас сидеть в пленке. Ну, собственно, вот такая у нас получилась конструкция. Я подготовил желатин 15 грамм. Мне буквально третья часть понадобится для того, чтобы я вот так вот засыпал желатинчиком и хорошенько перемешал. Он уже почувствовал влагу, начинает потихоньку набухать. Я достаю омлетик. Смотри. Опа. Отправлю его на дощечку. Не спеши резать омлет, пусть он у тебя будет подостынет. Вот такой вот кубик у нас. Отправляем. Хорошенько, аккуратненько, чтобы не пожмакать омлетик, чтобы у нас целенький оставался, я перемешал наш галантин. И мы должны его отправить на нашу двухслойную пленочку. Смотри, что мы делаем. Укладываем галантинчик таким вот образом и начинаем заворачивать. Причем заворачивая, не забывайте, что нам нужно выгнать максимальное количество воздуха отсюда. То есть прижимаем пленку и воздух выходит. Что мы делаем дальше? Таким вот движением на себя перекатываем. У нас колбаска становится более плотной. Связываем края хорошо. Все, вот эта вот конструкция отправляется в кипящую воду на полчаса. Прошло ровно полчаса, я достаю наш галантин из кипящей воды. Вот он такой вот. Кладу его на тарелочку, равняю и делаем такой импровизированный прессик. Я такую же тарелочку возьму и прикрою его, слегка придавив. Когда он у меня полностью остынет, я его поставлю в холодильник буквально на полчаса. Ну что, галантин готов. Он хорошо у нас охладился, смотри, такой плотненький. Я освободил от пленочки полностью, смотри, какой он красивый. Он прямо играет. Отлично режется. Я доволен, как он застыл. Так вот выкладываем. Вуаля, пожалуйста. Ну, такое блюдо нам с тобой на двоих выйдет в районе 60 гривен. В ресторане она будет стоить гривен 180. Подписывайся на официальный YouTube канал ТВ5. Ставь лайки, комментируй, жду от тебя обратной связи. Здавалося б, звичайнісінька морська свинка. А скільки секретів приховує особливості її виховання? Якщо давно замислюєтеся саме над цією домашньою тваринкою, за мить розкажемо, як саме вірно її убирати та доглядати. Ще не песик, але вже й не хом'як. Морська свинка – компроміс при виборі домашнього улюбленця на багато років.
а не як хом'як пару років і новий. Вже на порозі за морською свинкою? Стривайте! Ви маєте знати декілька особливостей свого майбутнього улюбленця, аби вони не стали для вас сюрпризом. Особливість перша. Перебірливі у харчах. На перший погляд все виглядає ідеально. Адже основний раціон міні-свинок – це сіно. Дешево і без заморочок. Дуже зручно для тих, у кого навіть рибки голодують. Окрім сіна, вони їдять сирі овочі та свіжу траву. Втім, хоч це і свиня, але їсть не все. Тож, уникайте бобових, молочних та м'ясних страв. Вона може їх і з'їсть, але ви згадаєте наші слова, коли митимете клітку після свинської діареї. Особливість друга. Сама натоптана, а кістка тонка. Зовні морська свинка виглядає міцно і поважно. Але насправді її дуже легко зламати. Буквально. У тварини дуже слабкий хребет, тому при невеликому падінні улюбленця може паралізувати. І не доживе ваша тваринка до обіцяних ветеринаром 8 років. Візьміть це до уваги, коли будете купувати будиночок. Морську свинку влаштовує звичайна простора клітка, а головне – без високих сходів та поверхів. Якщо гризун впаде, буде не переливки. І ніяких прибамбасів типу колеса. Зайвий спосіб травмуватися їй ні до чого. Особливість третя – музичний слух. Який хребет, такий і слух. Не варто випробовувати на міцність, оскільки вони дуже чутливі до голосних звуків. Ці гризуни мають особливу побудову слухового апарату. У внутрішньому вусі звірка розташовані аж 4 завитка, що робить слух двічі гострішим. Тому він навряд чи оцінить ваш музичний смак. Залиште вінника для ресторанів, а молоду вовчицю співайте тільки у душі за зачиненими дверима. Особливість четверта. Шукає користь у всьому. Ваша тварина їсть власні екскременти? Не відволікайте. Її нічого не бентежить і вас не повинно. Саме так гризун отримує необхідні вітаміни групи К і Б. Вони засвоюються тільки при повторному проходженні через органи травлення. Також в організмі тварини не виробляється вітамін С, а в цьому вже потрібна ваша допомога. Тут все простіше. Просто додайте в раціон більше зелені. Особливість п'ята. Ненавидить самотність. Кіт з собакою в одному свинячому флаконі. Морська свинка полюбляє увагу з боку людей та з радістю відгукується на ім'я. До того ж, ніколи не відмовиться від компанії своїх. Тож, будь людиною. Купив свинку – купи їй пару. Дві самочки відмінно уживаються разом. Чого не скажеш про двох самців? Якщо ти готовий до крихітних поросят, що народжуються не менше 5 разів на рік, влаштуй особисте життя домашнім тваринам. Цікава деталь. Самки мають особливість, якій позаздрила б частина жінок. Вагітна може заморозити в собі потомство і відкласти пологи на місяці. Ще не відпало бажання? Тоді мерщій до зоомагазину. Морські свинки дуже милі, хоч і їдять власні фекалії. Я нагадую, що на сьогоднішній день від коронавірусу померли вже більше 5 мільйонів людей. У світі на сьогоднішній день зафіксовано 251 мільйон інфікованих COVID-19, в Україні – 3 мільйони 130 тисяч. І поки весь світ шаленими темпами вакцинується, дехто з українців все ще сумнівається. Якщо маєте питання, звертайтеся до сімейного лікаря або до пунктів масової вакцинації. А ми поки нагадаємо, що у Німеччині нещодавно було встановлено антирекорд за кількістю нових випадків COVID-19. У Британії медиків планують зобов'язати вакцинуватися від коронавірусу.
А Єврокомісія заборонила, відтепер, вірніше, не заборонила, а виключила Україну із зеленого списку і рекомендує решті країн обмежити в'їзд українців. Щоправда, 8 із європейських країн все ще дозволяють українцям із сертифікатом щеплення подорожувати за кордон у європейські, власне, країни. Детальніше можете дізнатися про весь список та обмеження на сайті Міністерства закордонних справ України. Бережіть себе та вакцинуйтесь! Ну, наша програма продовжується, і вже за мить ми дізнаємося про те, що саме означає запах, звідки він береться. Дехто, хто вже перехворів на коронавірус, все ще намагається згадати, як це його пам'ятати. Ну, а якщо вас бентежить тільки сама фізика процесу, про це далі у сюжеті. Кожна людина пахне по-різному. Чийсь запах нам подобається, чийсь ні. Хтось невтомно не вилазить з душу, а комусь і так добре. А ще є версія, буцімто ми закохуємось, коли нам подобається запах людини. Добре, але чому це все так? І чи правда це все? І чи правда, що на запах тіла впливає лише піт? Цікаво дізнатися правду з наукової точки зору. Давайте простими словами, чому ми всі пахнемо по-різному? Існує думка, що сильний, зазвичай неприємний запах тіла залежить саме від поту. Насправді це лише частково так. Тіло людини вкрите мільйонами потових залоз. Вони поділяються на два види – екрінові та апокрінові. Екрінові є по всьому тілу, саме з них виділяється вода та сіль, і самі по собі вони запаху не мають. Апокрінові ж залози знаходяться лише на окремих ділянках тіла – в області паху та пахв. Вони виходять на поверхню через волосяні цибулини і починають працювати лише в період статевого дозрівання. Речовина, що виділяється з них, складається з білків та жирів. І вона насправді теж нічим не пахне. А в чому ж тоді справа? Справа в бактеріях, які живуть у нашому тілі. І, зокрема, на шкірі. Уявіть собі, в пахвах їх мільйони на один квадратний сантиметр. Чому? Тому що там для них є пожива. А от неприємний запах – це наслідки їхніх відходів та взаємодії з киснем. Саме це перетворює звичайні хімічні речовини на поверхні у дещо надзвичайно смердюче. Зокрема, це провина бактерії Staphylococcus hominis, яка й виділяє ті самі речовини, через які ми відчуваємо запах поту. А інший вид бактерії, Корнібактеріум, концентрується в пахвових впадинах та ще більше підсилює цей запах. Але найцікавіше те, що концентрація цих бактерій у всіх людей різна. А впливає на це чимало факторів. Зокрема, вік, генетика, дієта і, звісно ж, гігієна. Оскільки бактерії заселяються в глибоких ділянках, водні процедури допомагають ненадовго. І велику роль грають гормони. Наприклад, адреналін активно стимулює секрецію апокринових залоз, тож не дивно, що під час стресу ви можете почати активно пітніти, а потім пахнути. Через різницю в роботі потових залоз та різноманіття бактерій, різні частини тіла виділяють різний запах. От і причина того, чому можуть смердіти ноги. Справа в тім, що шкіра на ступнях активно відлущується, оновлюється і стає поживним середовищем для найрізноманітніших бактерій, що дозволяє їм активніше розмножуватись. Тож так, кожна людина – букет найрізноманітніших запахів. І при цьому унікальних. Унікальні набори запахів людини навіть мають наукову назву – одортип, тобто такий собі паспорт людини із запахів. Цим ми подібні до тварин, а їм ця особливість допомагає відрізняти родичів від чужаків по запаху і знаходити собі пару. Вчені із Монельського університету хімічних речовин у Філадельфії провели експеримент, в якому перевірили, чи зможуть миші знаходити своїх родичів за запахом в різних умовах. Тобто вони змінювали їм типи харчування. І виявилось, що це геть не впливає на одортипи. Тобто генетику неможливо обдурити. Навіть після цього миші все одно знаходили один одного. А отже, і з людьми так. Набори запахів закладені в нас генетикою і залежать не лише від гігієни, харчування і віку. А от інші вчені з того ж університету виявили, що на запах впливає, щоб ви думали, расова приналежність. І більш того, пов'язано це з кількістю вушної сірки. Тобто від неї теж залежить запах. І як виявилось, її концентрація геть різна у представників різних народів. Наприклад, у корінних американців і китайців концентрація сірки менша, ніж у європейців. І це робить їхній запах інакшим. Отже, чому ми всі пахнемо по-різному простими словами?
На це насправді впливає дуже багато факторів, серед яких не лише гігієна та віка, ще й ареал проживання та генетика. І тому запах кожної людини унікальний, а запах поту відчутний через вторинні продукти життєдіяльності різних бактерій. Тепер ви знаєте все необхідне, які складні слова і яке просте пояснення. Чи не так? А вже за мить після прогнозу погоди та новин дізнаєтеся ще більше цікавої та актуальної інформації. Світлана Лобода розповіла правду про свого коханого. Більше дивіться про це в рубриці «Зіркові плітки». Як принцесі Беатріс завадив одружитися власний батько? Та які іще інтриги приховують королівські родини? Все це та багато іншого сьогодні в нашій програмі протягом наступних півгодин. Щоправда, після прогнозу погоди та новин. Вони самі інформаційну груду заповнюють і заходять до зони реєстрації. Це невелика екскурсія новим центром масової вакцинації, що відчинив свої двері в Шевченківському районі нашого міста. Чому саме тут? Бо цей район є найбільшим у Запоріжжі, як за площею, так і за кількістю жителів. Шевченківському району 60% території займає приватний сектор. Це теж треба враховувати. Тому було вирішено відкрити центр масової вакцинації. Олександр Троян – один із перших, хто прийшов щепитися в щойно відкритому центрі. Отримує другу дозу вакцини. Вранці ж вакцинувався, увечері на ніч піднялася температура. Я її моніторив постійно цим термометром. Дивлюся, потім друга половина ночі пішла на спад. Все. Нічого не боліло, не хвилювався, я знав, що буде реакція якась і все. За дві години тут вакцинувалося зо 8 десятків людей. Таку велику кількість відвідувачів центру медики пояснюють його зручним розташуванням. Весь транспорт, який є, з любої точки району, має пряме сполучення от до цього центру. Тому ми тут і дуже задоволені, що ми його відкрили, що любой мешканець має прямим транспортом добратися до цього міста. І це буде зручно для всіх. Ще одна перевага нового центру – достатня кількість працівників, аби не було черг. Було таке, що у нас були черги великі. Вони були за те, що не було достатньо реєстраторів. Був один лікар, один реєстратор, один вакцинатор. А коли приїхав міністр, пам'ятаєте цю історію? І нам показали, як методологічно розташувати пункт правильно за схемою. І тоді ми це виконали, і наразі є один лікар, 4-5 реєстраторів, вакцинатор, і тоді черги немає. У всіх 13 центрах масової вакцинації можна не лише щепитися, а й отримати певні документи. 10 днів тому в центрах масової вакцинації з'явилась нова послуга. Зробивши 2 щеплення, кожен охочий може роздрукувати свій сертифікат безпосередньо у центрі, а не тільки в сімейного лікаря. Перевіряємо на практиці. Першочергове завдання – пройти повний курс вакцинації. Мені якраз час щепитися вдруге. Спочатку заповнюємо згоду. Перший раз, коли у вас було? Я не пам'ятаю, треба в дію подивитися. Далі сам процес вакцинації. Тепер чекаємо 15 хвилин, доки система обробить дані. І все. Можна отримувати паперовий сертифікат про вакцинацію. Головне – мати з собою паспорт. Можна зараз тут, прямо в центрах масової вакцинації, отримати сертифікат, щоб не йти там в поліклініку і отримати сертифікат. А можна, якщо ти пройшов повний курс вакцинації, то можна буде сьогодні тут його роздрукувати і отримати. Ксенія Мороз працює медсестрою у лікарні. Та окрім Дня медика, має ще одне професійне свято – День вишивальниці. Майстриня – одна з тих, хто відроджує автентичні узори для вишивки та створює унікальні вишиванки. Щось таке сталося, да, як і у нас у всіх, мабуть, і подія наша, да, війна, яка змусила звернутися, да, до своїх корінь, вивчити мову. І якось так життя підвело мене до вишивки. Відкопала те українське коріння, жартує Ксенія, і вже не може зупинитись. У будь-яку вільну хвилинку бере голку, нитки і починає вишивати. Я знаходжу свої тематичні, наші українські традиційні техніки, вишивки людей, які цим займаються. І я з ними спілкуюся, я дивлюся на їх роботи.
І це виходить саме наше автентичне. Кожен регіон України, розповідає майстриня, у вишивці має особливості. Десь переважають геометричні фігури, як, приміром, на Київщині, чи рослинні орнаменти, як на Запоріжжі. Різнилась і кольорова гама – від традиційної червоно-чорної до вишивки білим по білому. Ксенія каже, залюбки вивчає автентичні узори та відтворює це у своїх роботах. Вона повністю така сама, яка вона була чернігівська там 800-х років. Вона не змінена. Створює вишиванки Ксенія як для дорослих, так і для дітей. На одну витрачає щонайменше місяць, а іноді і півроку. Мовляв, кожен узор – це справжнє мистецтво. До того ж, і технік, і варіантів оздоблення безліч. Ось він, і ось він з цього боку. Лиштва двобічна, вона з двох боків однакова. В офіс чи на урочистий захід, до кросівок чи разом з джинсами – вишиванка підійде до усього, переконана майстриня. От дивіться, люди, як це можливо міксувати, да? Як це взагалі можливо, як це не страшно, як за вас там не заклюють майстрині, там, да? Дивіться, будь ласка. Поділитися своїм баченням автентичних вишиванок з якомога більшою кількістю людей Ксенія планує вже найближчим часом. Зараз я хочу просто створити колекцію, да? Як всі колекції, є 10 суконь, і з них можна робити вже копії. Мирослава Бондаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Фотохудожник Ігор Лавров відомий своїми світлинами дикої природи, одного з найскладніших жанрів у фотомистецтві. Фотографії Ігор публікує в інтернеті, друкує на полотнах, а ще вже четвертий рік поспіль випускає календар «Заповідна Хортиця». Нинішній рік не виняток. В календарі на 2022 рік зібрані кращі світлини неторканної природи, диких тварин та фото у жанрі макрозйомки, якою фотограф захопився останнім часом. Тут потрібен чуткий погляд і видіння. Тобто відобразити в макромірі ту унікальність, яку створила природа. Це, на мій погляд, найбільш складна і найінтересніша зйомка. Тому в календарі є кілька знімків, які передають це настроєння. На одній з таких світлин зображене павутиння. Нібито звичайне явище, а для фотографа – цілий світ. Як павучок сплів свою павутину, я побачив в цьому такой необычный жанр, то есть там отображается образ, как танцующие ножки, женские ножки. Это очень интересно, если кто-то обратит внимание, каждый может увидеть там что-то свое, вот, поскольку этот образ авторский, вот, но он наиболее отображает сюжет картины. Серед тварин теж з'явилися нові герої. Вони прикрасили обкладинку нового календаря. Мне удалось запечатлеть семью оленей на таком хрустальном снегу. Все, была такая сильная изморозь, притрушенная снегом. Это, на мой взгляд, один из лучших снимков моих. Вот, поскольку совпала вся композиция, и природные условия, и животные были настроены позитивно. Презентація календаря «Заповідна Хортиця» на 2022 рік відбудеться вже цієї суботи, 13 листопада, у туристичному інформаційному центрі. На самом деле календарь, вот уже с опытом, я его сделал максимально красивым, очень интересным, таким прям сказочным, и зрителю обязательно он понравится. Ксения Клещенко, Андрій Позняков, ТВ5. І доброго ранку всім, хто тільки не до нас приєднався. Нагадаю, сьогодні четвер, 11 листопада. Ви дивитеся «Ранок» на каналі ТВ5. І з вами я, його ведуча Анна Радько. Герой наступного сюжету – учасник шоу «Still Talents» Олександр Петухов. Він співає з самого дитинства, а всі студентські роки провів на сцені. Однак з роками творчість у житті Олександра опинилася чи не на останньому місці. Чи вдасться йому завоювати принаймні приз глядацьких симпатій або навіть стати фіналістом конкурсу «Still Talents»? Це залежить і від вас так само. Про Олександра в наступному сюжеті.
сталеві люди зі сталевим характером. Щодня вони працюють на заводі, приводять в рух машини та підкорюють метал. А вдома мріють про сцену. Хто з них має шанс стати зіркою? Кого не підведуть сталеві нерви та справжній талант? Щотижня – змагання найкращих у Steel Talents. Меня зовут Петухов Александр, я работаю на комбинате Запорожсталь в управлении контроля качества. Я пою. У меня нет музыкального образования, я абсолютная самоучка, я как слышу, так и пою. Пою, наверное, с самого детства, но в школе, честно, особо этим не занимался. Больше начал этим заниматься уже в институте. Я закончил Запорожскую государственную инженерную академию по образованию, я инженер-металлург. Там мы готовили ко всем большим праздникам отчетные концерты, и, собственно, я был одним из тех, кто принимал там активное участие. Я вновь на развилке пути, и выбрать осталось лишь раз. Бежать вместе с ветром к мечте, и, возможно, упасть. Вы знаете, я, наверное, крамольную вещь расскажу. Я поступал на инженерную академию, зная, что там есть этот студенческий центр искусств. И мне просто хотелось попасть вот в этот коллектив талантливых людей, которые могут действительно реализовывать очень крутые проекты. Когда я первый раз вышел выступать перед публикой, это был тот же фестиваль «Дебют», поначалу, наверное, был мандраж. А потом я увидел позитивный отклик аудитории, и все, дальше более или менее я расслабился и начал делать, показывать то, что хотел. Для меня пение – это, наверное, хобби, которое мне приносит удовольствие. К сожалению, последние годы как-то так тяжело, дома практически не поешь, ввиду занятости, ввиду большого количества времени, которое проводишь на работе. Все мы живем в какой-то, можно сказать, как белка в колесе, да, рутина, дом, работа, какие-то обязанности, которые ты выполняешь. А вот эти моменты, когда есть возможность выйти на сцену, когда есть возможность услышать после выступления «спасибо» от человека, который тебя не знает, мне понравилось. Это приятно, эти эмоции, собственно, за ними сюда, на такие фестивали приходишь. На этом перроне судеб легко разминуться людям, легко позабыть ответы и счастье минувшим летом, где было вино и солнце, и сердце быстрее забьется, когда, замечтавшись неловко, пропустишь свою остановку. Я вновь на развилке пути, и выбрать осталось лишь раз. Бежать вместе с ветром к мечте, и, возможно, упасть. Ну що ж, тепер ви знаєте, що Олександр Петухов є одним із тих, за кого можете проголосувати в рамках вибору приза глядацьких симпатій. Про решту дізнаємося вже завтра. І, до речі, нагадаю, що цієї суботи на всіх глядачів каналу ТВ5 чекає святковий концерт до дня народження комбінату «Запоріжсталь». 88 років цього року йому виповнюється. Тож, якщо ви маєте стосунок до сім'ї металургів, обов'язково до нас приєднуйтеся. Маємо для вас кілька сюрпризів. І, до речі, дізнаємося, хто саме із наших фіналістів другого сезону все ж таки отримає головну перемогу. Ну, а за кілька хвилин розкажемо про ферму, на якій вирощують тарганів, чи піцу-ферму. Саме те, що існує у світі, але ви про це ніколи не чули, в нашій рубриці «Топ-5» на ТВ5. Ферма та фермер у всіх асоціюється або з овочами-фруктами, або з тваринами. Але мало хто уявляє, що там можна вирощувати не тільки помідори та огірки, а, наприклад, тарганів або гібридів павука і кози. Найдивніші ферми світу. Те, що справді корисно знати. Неймовірно, у США є ферма, де розводять кіз з геном павука. Про чоловіка-павука нам всім відомо, а коза-павук – щось новеньке. У штаті Юта є ферма з гібридами кози та павука. Козам був прищеплений ген павука-шовкопряда. Для чого, запитаєте ви? А для того, аби отримувати від кози шовк. Адже у павуко-кіз через прищеплений ген молоко містить у своєму складі шовк.
Усе молоко йде на вторинну переробку. Шовк виділяють з молока для виготовлення рибальської сітки, хірургічних ниток та парашутів. Навіщо такі складнощі і чому просто не розводити павуків, запитаєте ви? А все тому, що їх важко утримувати. Вони не можуть жити в групах та на випередки їдять один одного. Ось і виходить, що людина скоріш павутини дочекається від кози, ніж від павука шовкопряда. Неймовірно, у США існує піцца-ферма. Піцца-ферма звучить вже дуже дивно. Звичайно, вирощувати піцу ніяк не вийде. А от все для піци. Це про цю ферму. На піцца-фермі піцца-рай. Пшениця, помідори, перці, прянощі та навіть корови і кури на одній території. Ну просто все для того, щоб зібрати піцу з нуля. Навіть город посадили у формі шматочків піци. І навіть піцайоло тут є. Таке місце для вікенда до вподоби місцевим. Ну а кому не сподобається абсолютно органічна піца? Неймовірно, існує ферма цвіркунів. Тим, хто страждає фобією комах, краще не приходити до ферми Армстронга. Не приходити і не наближатися. Уся територія заповнена дзищащими та повзучими комахами. Кому ж вони потрібні? Все просто – любителям рибалки. Комахи є чудовою наживкою для лову риби, а ферма Армстронга є ідеальним місцем для шопінгу рибалок. Для сміливих туристів ферма також відкрита для відвідування. По ній регулярно проводять екскурсії. Неймовірно, у Китаї є ферма ведмедів та тигрів. Ферма Ксенгсен в Китаї має жахливе призначення. Вони завжди розводили ведмедів та тигрів задля того, щоб продавати м'ясо. Через це ферма завжди була в центрі скандалів та обговорень захисників природи. Якщо раніше м'ясо тигра міг купити перший ліпший бажаючий, то сьогодні вона займається виключно поставками делікатесу в ресторани. А все через зменшення популяції тигрів. Щоб не втрачати кошти, власникам прийшла ідея зробити з ферми гарний парк розваг. Нам здається, це краще, ніж вбивати ведмедиків та тигрів. Неймовірно, у Китаї заробляють на тарганах. Чим більше тарганів, тим краще. Що за абсурд, запитають студенти з українських гуртожитків. Але це девіз китайців, які навіть вирощують тарганів на фермах. У найбільшій фермі тарганів Китаю вирощують 6 мільярдів комах на рік. Вони неперебірливі у харчах. То чого ж не отримати користь від цих шкідників? Китайці використовують тарганів у медицині від різних недуг, від захворювань шлунку до застуди. Наприклад, сушені таргани – дешеве джерело білка, ним можна замінювати м'ясо. Отож, поки ми ламаємо голову, як вивести тарганів з оселі, китайці їх розводять мільйонами. Головне, щоб через кілька років мільярди комах не пішли бродити містами Азії. Топ-5 на ТВ5 – це корисно знати. А чи буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома? І про зірок. Сальма Хайек розповіла про дух черниці, який начебто живе в її будинку. Опра Уінфрі з невідомих причин видалила інтерв'ю із Меган та принцем Гаррі. А Світлана Лобода розповіла правду про свого коханого. Детальніше про життя зірок у «Зіркових плітках». Сальма Хайек розповіла про дух черниці, яка живе в її будинку. Акторка поділилася історією, від якої мурашки по тілу. Сальма й сама не вірила в паранормальні дива, поки в будинку не почала коїтися чортівня. Світло вмикалось і вимикалось, коли заманеться. Піаніно грало само собою, а двері рухалися, немов їх хтось навмисно зачиняє та відчиняє. Попри свою недовіру до потойбічних штучок, Хайек таки викликала медіума. Саме він їй і сказав, що в будинку понад 20 привидів. Крім того, говорив із духом черниці та заявив, вона доброзичлива, втім йти нікуди не збирається.
Опра Вінфрі видалила інтерв'ю з Меган і Гаррі. Неочікувано для всіх, Опра Вінфрі вирішила підчистити свій канал на YouTube та видалила резонансне інтерв'ю з герцогами Сасекськими, яке набрало більше 17 мільйонів переглядів у мережі. Таке рішення журналістки викликало чимало суперечок. Мовляв, що могло підштовхнути Вінфрі до цього? Невже вона більше не дружить зі скандальною парочкою? Одна з версій, начебто Опра змушена була це зробити через стан здоров'я Єлизабети ІІ, який погіршився після релізу випуску. Сама ж Вінфрі поки що не дає офіційних коментарів стосовно інциденту. Проте ходять чутки, що вона просто вирішила мінімізувати спілкування з герцогами Сасекськими, аби не заплямувати репутацію. Світлана Лобода розповіла правду про свого коханого. Співачка дуже рідко ділиться подробицями свого особистого життя. Однак цього разу вона зробила виняток. Зокрема, Лобода зізналася, що вони з коханим живуть у Європі і вже досить довгий час разом. Поруч з ним я дівчинка, я слабка. Він дорослий, він старший за мене, він дуже мудрий, розуміючий, дорослий, справжній. Такого, якого ще не було у моєму житті, зізналась Лобода, так і не розкривши ім'я коханого. Щоправда, і спеціально від сторонніх очей його не приховує. За словами співачки, вони запросто можуть разом повечеряти у ресторані і залишитися невпізнаваними. Світлана зазначила, що ніхто їй не забороняє говорити про обранця, і нинішня мовчанка є суто її особистим рішенням. Все, що стосується мого особистого життя, буде закрито доти, доки я не вирішу. Поки що я не відчуваю, що готова про це говорити, підсумувала Лобода. Принцеса Беатріс – одна з багатьох онуків чинної британської королеви. Однак спокійно дівчині не живеться. Адже її регулярно цікують у пресі за надмірну вагу або за те, що їй не пасує якесь вбрання. Як принцеса Беатріс і досі не втекла з королівської родини, тим паче, що прецеденти вже є, дізнаєтеся у нашому зірковому сюжеті. Чи знали ви, що титул не вбереже від насмішок підданих? Якщо ти – нестандартна королівська особа, як, наприклад, принцеса Беатріс. Ця руда лупата дівчина, яка також є онукою чинної британської королеви, знає це не з чуток. Адже як над дівчиною не знущали ЗМІ? Вони цькували її за зайву вагу і за недосконалий стиль, і навіть називали принцесу старою дівою, бо її весілля відкладалось протягом довгого часу. Принцеса Беатріс Йоркська – старша донька другого сина королеви Єлизавети, принца Ендрю, та його дружини рудоволосої бестії Сари Фергюсон. Через декілька років після народження Беатріс у неї з'явилась молодша сестра Євгенія. Між собою дівчата ніколи не сварились, обидві з дитинства були прихильницями казок про Русаленьку та Гаррі Поттера. Однак безтурботне дитинство принцес тривало недовго, а все через розлучення батьків. За чутками, саме розставання батьків вплинуло на психічний стан Беатріс. Адже під час навчання у школі спеціалісти виявили у принцеси дислексію – хворобу, через яку людині важко оволодіти навичками читання та письма. Через такі складнощі Беатріс довелось залишитись на другий рік в одному і тому ж класі. До того ж, стати своєю у дитячому колективі дівчині також було непросто. Її відверто недолюблювали однолітки, напевно, через наявність титулу. Однак Беа не засмучувалась і стійко проявляла приязність та вихованість до оточуючих. Згодом це принесло свої плоди. На шкільному випускному дівчині присвоїли ще один титул. Її обрали «Дівчиною року». Однак британська преса не квапилась вітати принцесу з отриманням нового титулу. Жовті британські видання тільки те й робили, що сварили Беа за зайву вагу. А її стиль називали недосконалим. Згадайте лише появу Беатріс на весіллі її кузена принца Вільяма. Тоді наряди Беатріс та її сестри Євгенії недарма порівнювали з нарядами злих сестер з казки про попелюшку. Проте, схоже, цькування у пресі лише підштовхнули Беа до змін. Згодом вона схудла та, напевно, змінила стиліста. Адже зараз її стиль вже важко назвати недосконалим. Із зовнішніми змінами прийшли і внутрішні. У 17 принцеса зустріла своє перше кохання – Паоло Ліуцо. Юнак був старшим за Беа на 5 років та славився любов'ю до криміналу. За чутками, за кілька років до початку стосунків з британською принцесою, Паоло вже був заарештований в США за навмисне вбивство однокурсника в п'яній бійці. Відбув короткострокове покарання і знаходиться на випробувальному терміні. Дізнавшись моторошні факти про минуле хлопця,
онуки, Єлизавета II наполегливо рекомендувала Беа закінчити стосунки з колишнім в'язнем. Негоже паклюжити репутацію монаршої родини. Кажуть, принцеса недовго горювала, мовляв, її розбите серце відновили нові стосунки з американцем Дейвом Кларком. Заради нього дівчина переїхала до Нью-Йорка і влаштувалась на роботу в банк. На тлі повної ідилії між Беа та Дейвом несподіваною стала новина про їхнє розставання в 2016 році. Однак ще більшою новиною через декілька місяців стало повідомлення про одруження Дейва з іншою дівчиною. Принцесі Беатріс нічого не залишилось, як тільки плакати в подушку, а на публіці побажати молодятам щастя. Однак цього разу Беатріс не довелось довго лити сльози, адже дівчині пощастило зустріти нове кохання – італійця Едоардо Мапеллі Моці. Хлопець подобався навіть Букінгемському палацу, адже Едо є італійським бізнесменом і аристократом, який носить титул графа. Зараз чоловік входить до числа найбагатших людей Сполученого Королівства. Однак без одного але таки не обійшлось. На момент зустрічі з Беатріс у Едо вже була дитина. Тобто Беатріс мала стати першою жінкою британській королівській родині, якій доведеться стати мачухою. Проте навіть на цей факт чина королева була здатна заплющити очі заради улюбленої онуки. І поки щасливі молодята розпочинали планувати весілля, біда прийшла звідки не чекали. Свиню підклав дочці спершу батько, принц Ендрю, який нині є свідком у справі Джефрі Епштейна. Самого Джефрі звинувачували у сутенерстві. Принца Ендрю ж називаючи непостійним клієнтом та другом Епштейна. Новини про те, що монарша особа може бути замішана у справі з розстріляння малолітніх, змусила не тільки самого принца Ендрю відмовитись від королівських повноважень, а й змусила його доньку Беатріс планувати не пишне весілля, як усіх її родичів, а організовувати закриту церемонію. Однак напередодні травневої церемонії стала ще одна світова неприємність – коронавірус. Спершу Букінгемський палац оголосив про відкладення весілля Беа та Едо на 2021 рік. Однак вже влітку громадськість потішили світлинами з таємного святкування пари. На церемонії були присутніми лише 20 найближчих людей подружжя. А весільною сукнею принцеса Беатріс зробила одну з білих суконь своєї бабусі-королеви. Беа дошила до сукні рукави і трохи змінила поділ, не витрачаючи на виготовлення оригінальної весільної сукні тисячі фунтів стерлінгів. А якщо раптом ви ще не усвідомили себе у сьогоднішньому дні, нагадаю, сьогодні четвер. І це не лише 11 листопада, але й день свіжої преси. У мене в руках газета «Панорама», і саме тут, до речі, можна дізнатися, де, чому та як можна вакцинуватися у Запоріжжі. У нас, до речі, відкрилося декілька нових пунктів. Про решту цікавих подій в нашому місті із запорізької преси дізнаєтеся в нашому огляді. Огляд преси. Запорізький пенсіонер. В Україні 200 тисячам сімей не дали субсидію. Чому нужденним людям відмовили у державній підтримці? Як знову отримати право на неї? Розбиралася у своєму свіжому номері газета «Запорізький пенсіонер». Багато хто із запорізьких пенсіонерів змушений підробляти, щоб хоч якось вижити сьогодні. У зв'язку з цим виникає питання, чи допоможе робота з сумісництву збільшити пенсію? На ці та інші питання працюючих пенсіонерів відповідає у своєму свіжому номері газета «Запорізький пенсіонер». З початком опалювального сезону та зростання витрат на оплату комунальних послуг багатьох запоріжців хвилює питання, чи відключатимуть боржників. На ці та інші актуальні питання відповідає цього тижня газета «Запорізький пенсіонер». Міг. З 1 травня наступного року запоріжці, як і всі українці, будуть розраховуватись за спожитий газ не за кубометрами, а за кіловат-годинами. Що це означає? Хто буде рахувати та скільки доведеться платити? Роз'яснює Міг. У яких випадках ми маємо право викликати швидку? Як швидко бригада має приїхати? Відповіді на ці питання у газеті «Міг». На сесії Запорізької міськради вирішували фінансові питання. Ключовими стали питання виконання міських програм, зокрема, збільшення їх фінансування. На які сфери і скільки додали грошей, можна дізнатись у газеті «Міг». Правда ЗІПІ. Журналісти важливі. За злочини проти медійників законом передбачено сурове покарання. Нацполіція вже направила до суду 29 кримінальних проваджень за такими злочинами. Основна сесія ЗНО 2022 року відбудеться з 23 травня до 17 червня. Реєстрація розпочнеться 1 лютого. Деталі у нашій газеті. Східний базар, дивовижні смаколики, вишукані архітектурні об'єкти. Про Стамбул на власні очі у рубриці «Вітер мандрів» від відомої запорізької журналістки Віталіни Московцевої. Панорама. Намагаємось нікому не відмовляти. Волонтерський центр «Солдатський привал» розміщує військових у себе та відвозить їм допомогу. Детальніше у свіжій панорамі.
Лікарня у лікарні. Реконструкція приймального відділення у 9-й міській лікарні вийшла на фінішну пряму. Знайдете в панорамі. Декілька секунд на роздуми. У Мелітополі 17-річний Олександр Оганян зупинив некеровану маршрутку. Подробиці читайте у свіжій панорамі. А на сьогодні це все. Нагадаю, що ви дивилися «Ранок» на телеканалі ТВ5. І з вами була я, його ведуча Анна Редько. Також нагадую, що саме цього місяця комбінат «Запоріжсталь» відзначає 88 років з дня свого народження, тому вже цієї суботи о 7 вечора чекаємо вас в ефірі каналу ТВ5. І не забувайте про необхідність вакцинуватися, тільки це поверне всіх вас до нормального життя. Майте гарний день, усього вам найкращого, бувайте і до завтра.